Психологічна допомога та фізичне відновлення. Із таким запитом до реабілітаційного простору Запоріжжя звернувся ветеран Денис Гавязь. Чоловік розповідає, до лав ЗСУ він долучився у 2014 році. Воював на Авдіївському, Бахмутському та Сіверському напрямках. Я участвував в контрнаступі Харківському. Дійшли ми, погнали русських ми аж до границі Луганської і Донецької області, і там я отримав поранення тяжке. Я лікувався півроку, в Рівному пролежав. Потім 2 місяці в мене відпустки була реабілітація. Потім мені ставили штифт в ногу. Ну і я почав ходити. І потім мене списали. Простір для ветеранів, який відкрився цьогоріч у квітні, Денису порадила знайома. Чоловік каже, наважився звернутися по допомогу, адже відчував себе в постійному стресі. Я дуже нервовим став. Мене як тільки щось не по-моєму, або хтось щось мені щось скаже, мене в жар бросає, мене трусить, мене хочеться людину розірвати. Ну я себе стримую, тому що я розумію, що може случитися біда. І я почав сюди до психолога ходити. Я проходжу тести, там пишу, общаюся з нею. Я якось відпочиваю тут. Одна з психологинь простору Людмила Свірідова каже, за день приймають близько 5 людей. Звертаються переважно зі стресом. Працюють з ними у напрямку поведінково-когнітивної терапії, розповідає жінка. Дуже багато проблем – це пов'язане з документацією. Немає документів, дуже затягується. Це обурення, це злість, це нерозуміння, чому так. Когнітивно-поведінкова терапія, вона підразумуває іменно в такому розмовному форматі, да? Де ми бачимо когнітивні викривлення, да? Де ми бачимо упередження, де ми бачимо якісь правила для себе, да? Жорсткі людина до себе вимагає, да? І ми працюємо над цим. Також у просторі працюють юристи. Серед них і Вікторія Гамаюнова. Жінка каже, здебільшого ветерани звертаються по допомогу в оформленні документів учасника бойових дій та написанні рапортів. За необхідності ветеранів можуть направити і до партнерів, які супроводжуватимуть їх у судах. Наша робота безпосередньо відбувається в форматі консультацій, але ми все ж таки направлені на те, щоб досягти результату. Тому ми допомагаємо навіть складати документи. Ну, документи не процесуального характеру, такі як рапорт, заява, там, можливо, скарга, якщо там потрібно. Також тут працюють тренер та масажист, які допомагають у фізичній реабілітації ветеранів. Допомогу тут можуть отримати і родини військових, розповів керівник реабілітаційного простору українського війська «Блокпост» Владислав Мороко. Основна відмінність нашого простору – це те, що ми надаємо комплексну послугу. Тобто, той, хто звертається до вас, він може отримати всі ці послуги. Ми вже маємо понад 200 звернень до нас і десь до 400 послуг, тому що одномоментно ми можемо працювати з 30 візитерами, для того, щоб ми могли надавати якісну допомогу. Усі послуги у просторі надаються безоплатно, сказав Владислав Мороко. Карина Галунова, Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.